Слизька дорога, перевищення швидкості, втома і алкоголь. Причин для ДТП вистачає, втім основною, як не крути, залишається неуважність чи самовпевненість окремих водіїв. Далі розповім про кілька резонансних аварій, які сталися в Україні. Почнемо із столиці. Одразу звертаю вашу увагу на екран. Це Гаванський міст у Києві. Дві смуги руху для машини і одна для громадського транспорту. Сам по собі він широкий, але все ж водій ось цього потрощеного Форда зумів втратити тут керування і потрапити в аварію. Як ви помітили, розбита машина одна, але водій нашу репортерку переконував, що провокатор аварії – інший водій, який, як то кажуть, підрізав його на своїй машині. Сам говорити на камеру постраждалий відмовився, тож давайте послухаємо переказ від нашої Анастасії Березій. Водій не на камеру розповів нашій знімальній групі, що рухався з невеликою швидкістю. В якийсь момент його підрізав невідомий автомобіль, і він, аби відійти від зіткнення, зманеврував прямісінько у відбійник. Від удару машину відкинуло і розвернуло в протилежний від початкового напрямку бік. Чоловік, на щастя, сильно не травмувався, а от його машині, як ви бачите, дісталося добряче. Моторний відсік розтрощений повністю. Сама ж аварія сталася близько 12-ї ночі. І попри те, що машин було вже небагато, комунальні служби працювали швидко. Бачите, люди змітають з дороги уламки машин, аби раптом інші водії не пробили на них колеса. І від нічної столичної аварії перейдемо до денної ДТП в Маріуполі. Аварія не менш серйозна, і учасників ДТП тут вже двоє. На перехресті проспекту Миру та вулиці Осипенка не роз'їхалися іномарки «Шкода» і «Кія». Люди в проїжджаючих тролейбусах уважно вдивлялися у вікна, намагаючись розгледіти всі деталі аварії. Оператор теж направляє свою камеру в епіцентр подій. Отже, що тут сталося? Аварія, звісно, шок для водіїв і неабиякий. Ось водій Kia спочатку навіть забув, за кермом якої машини був. Однак про саму ДТП розповідає впевнено. За рулем були? За рулем Авіо був, да. Ой, не Авіо, Kia Magentis. Їхав зі сторони проспекту Строїтелей, в сторону проспекту Металургів. Не доїжджаю от до Осипенка, до вулиці. Стояла на перекрестці машина. Мене пропускала, тобто, ну, все бачила. Из-за этой машины, с левой стороны ее объезжая, выехал белый внедорожник «Шкода». Ну, соответственно, я уходил от столкновения, меня начало крутить по дороге, и вот я в ограждение врезался, машину свою разбил, а его осталось целое. Водій «Шкоди», попри те, що його машина не постраждала, з місця пригоди не втік і навіть ніби визнав, що спровокував ДТП. В адекватний говорить, ну, спішив просто, об'їжджав, как бы. Чоловік здесь не есть. Свідки на місці ДТП казали, в аварії нема нічого дивного, мовляв, перехрестя винне. Треба заборонити людям один з маневрів на ньому, адже ДТП з подібним сценарієм тут стаються постійно. Перекресток Осипенка і Міра. От на Осипенка, от треба, щоб наліво, їм не можна було виїжджати відсюди, тому що тут треба зробити двойну сплошну. Тут кожну неділю по 3 ДТП проїздять. Тому що люди їдуть по прямій, а цих ніхто не пропускає. Вони хочуть вискочити, і тут постійно б'ються машини. Поліцейські ж у свою чергу в довгі обговорення не вступали. Для них все конкретно. Є дорога, є чіткі правила, і їх потрібно дотримуватись. Тому про ситуацію кажуть ось що. Водитель виїжджає на білому автомобілі з вулиці Осипенка, виїхав на встречну полосу вулиці Осипенка, да? Виїхав на проспект Міра наліво, создал аварійну ситуацію, вследствие чого водителю БМВ пришлось уходить от столкновения, його несколько раз розвернуло. І він врізався в ограждення. Далі ще доведеться з'ясувати всі обставини пригоди та оцінити збитки. Втім, поліцейські та й самі учасники ДТП погодилися з одним. Добре, що ніхто не постраждав. І наостанок про ще одну серйозну аварію. Сталася вона зранку у Дніпрі на Південному мосту. Ця ДТП дуже серйозна і з не менш серйозними наслідками. В аварію тут потрапили одразу три машини – Рено, Ауді та Сан Йонг. За попередньою версією, водій мікроавтобуса Рено не впорався з кермуванням. Його винесло на зустрічну смугу, де він зіткнувся з Ауді, а потім ще й зачепив Сан Йонг. Бачите, на кадрах добре видно, до яких серйозних наслідків призвела ДТП. Легко роздивитися, наскільки потрощені машини. Свідки припускають, чоловік за кермом Рено не був пристебнутий, адже після удару його через вікно викинуло на дорогу. Водій вижив, його у тяжкому стані забрали до лікарні. Інші учасники ДТП отримали незначні травми і від поїздки до лікарні відмовились. Через аварію на мосту утворився серйозний затор, і багато людей, які їхали на громадському транспорті, були змушені вийти і йти мостом пішки. Поліцейські ж почали збирати дані про цю ДТП. Як бачите, ситуації в житті бувають різні. Елементарне порушення правил може коштувати життя. Дуже не хочеться моралізувати, але ж чомусь такі історії трапляються щодня.